дивлячись на позитивну статистику за кількістю імунізованих, Україна на лідируючих позиціях за кількістю інфікованих. У всесвітньому рейтингу наша країна на 21-му місці та на 13-му серед країн Європи. Такі дані наводять статистичний ресурс Worldometers. А от за кількістю нових летальних випадків від корони Україна на 14-му місці серед країн світу та на 6-му серед європейських країн. Проте як вберегтися від ковіду та що робити, якщо хвороба вас таки зачепила? Сьогодні поговоримо із нашою гостею, лікаркою-методисткою обласного центру громадського здоров'я Тетяною Огнєвою. Вітаю вас, Тетяно. Розкажіть, які симптоми нового штаму ковіду Омікрон і як його відрізнити від застуди чи грипу? За симптомами відрізнити грип чи ковід практично неможливо, бо ці хвороби відносяться до гострих респіраторних вірусних інфекцій і мають однакові прояви, такі як підвищення температури, біль у м'язах, головний біль, біль у тілі, кашель, можливо, утруднення дихання. То у заражених омікроном найчастіше спостерігається такий симптом, як біль у горлі. Іноді буває дуже інтенсивний нежить, слабкість. Новий штам омікрон відрізняється тим, що скорочується інкубаційний період до 2-3 днів. І омікрон уражує інші групи населення, а саме наших дітей. Людина відчуває, що захворіла. Які перші кроки, що вона має зробити, аби не запустити хворобу? Насамперед потрібно звернутися до сімейного лікаря. За допомогою бажаного зв'язка телефонного або відеозв'язка і сімейний лікар оцінить стан людини, призначить необхідні тестування, поставить діагноз і призначить необхідне лікування в залежності від того стану і діагнозу, який є у людини. Чи потрібно одразу приймати противовірусні препарати або все ж таки можна без них обійтися, аби не навантажувати зайвий раз організм цією хімією? Про призначення противовірусних препаратів рішення приймає також лікар. Дійсно, противовірусні препарати потрібно призначати з перших днів захворювання, але не всім вони показані. Все залежить від того, яким чином проходить хвороба, чи є хронічні хвороби у людини, який був попередній стан у людини. Ще потрібно зауважити, що противовірусні препарати є різні і призначаються в залежності від тої вірусної інфекції, яка виявлена у людини. Деякі лікарі зазначають, що після хвороби продовжує боліти горло, і це досить тривалий час для вилікування. Скажіть, будь ласка, чи насправді це так? Так, іноді буває довгий біль у горлі, і при омікроні потрібно досить уважно відноситися до своїх симптомів, своєчасно попереджати про зміни в своєму стані сімейного лікаря, і відмічається іноді тяжкість стану на другому тижні захворювання. Щодо тесту на ковід, зараз існують черги в поліклініках, щоб його зробити, та й результати зволікають. Можливо, треба витратитися і піти до приватної лабораторії і зробити тест? Вибір лабораторії залежить особисто від кожного, але потрібно зауважити, що наші медичні заклади первинної медичної допомоги забезпечені в повному обсязі тестами. То, що в нас з'явилися такі черги, це і наша вина, провина, тому що ми не виконуємо ті рекомендації, які потрібні для того, щоб попередити розповсюдження захворювання. У яких випадках треба робити рентген легень, а коли комп'ютерну томографію? Потрібний зв'язок з лікарем, який відстежує і стан хворого, його частоту дихання, сатурацію крові, і тому вже в залежності від тих симптомів він призначає або рентгенографію, або комп'ютерну томографію. І підсумовуючи, скажіть, будь ласка, як можна попередити інфікування? Дайте поради, як зміцнити імунітет. Підтримка свого імунітету у вигляді повноцінного харчування, правильного режиму, достатнього сну або фізичного навантаження ніколи не буває зайвим. Але головним є виконання рекомендацій щодо попередження інфікування і розповсюдження інфекцій. А щодо вітамінів? Під час хвороби їх не вистачає нашому організму. Що треба додати до свого раціону або до аптечки? Які вітаміни? Вітаміни групи, вітамін С ми призначаємо і
препарати, що зміцнюють судини, теж призначаємо. Сподіваюся, ваші поради були дуже корисними нашим глядачам. Дякую вам і бажаю міцного здоров'я. Дякую. Нагадую, гостею у студії новин відкритого була Тетяна Огнєва, лікарка-методистка обласного центру громадського здоров'я. Говорили про алгоритм дій, якщо ви захворіли на ковід.